Двоє людей дістали поранення. Приватне підприємство зруйноване вщент. Такі наслідки обстрілу російських військових селища Малокатеринівка Запорізького району. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. За його словами, ворог завдав удару із ракетного комплексу «Іскандер». Зруйноване приміщення, а також вигоріла техніка на території підприємства. Приліт був не один, їх було два. Із проміжком часу десь 2,5 години. Можна сказати, що підприємства немає. Була людина, яка чергувала там сторіж. Слава Богу, його підняли із завалів. Ну, видно таке часткове, навірно, контузія часткова, тому що він так трошки, як знаєте, як плаває. Стан задовільний. Лікарні він не потребує. Вдома з ним поряд його рідна сестра, яка теж йому надає допомогу. Втрачаємо дохід в громаду, втрачаємо місця, де люди працювали. Все таке підприємство «Дар'я», воно було досить таке об'ємне, багато було кадрів, люди працювали, люди були з роботою, але його вже обстрілюють не вперше. І тому вже сьогодні, можна сказати, там вже нічого не залишилось.